За контрабанду в тюрму Верховна Рада може повернути кримінальну відповідальність за порушення митних правил. Законопроект уже зареєстрували, тож санкції проти топ-10 королів контрабанди та відсторонення митників від посад – це був лише початок. Що далі і чому доводиться повертатися до старих методів покарання, розбиралася Олена Логінова. Ці 12 контейнерів днями затримала Держприкордонслужба на терміналах Одеського морського порту. Всередині понад 13 тисяч ящиків із контрабандними цигарками на понад 145 мільйонів гривень. А ось у тюках під виглядом секонд-хенду завозять тонни нового імпортного одягу та взуття. А ще кілограмами бурштину, алкоголь, побутову техніку. І це лише мізерна частка нелегальних оборудок, які намагаються провернути поза очима митників. Збитки для держави колосальні – мільярди гривень. Ці втрати оцінюються за різними оцінками там від 80 до 100 мільярдів гривень щороку. В той час, коли ми очікуємо наступного траншу МВФ, якого немає вже тривалий час, там у розмірі 700 мільйонів доларів, то тут величезні втрати, які навіть перевищують розмір цих траншів, які проходять повз державний бюджет у чиїсь кишені. Прецедентом у боротьбі з нелегальними оборудками стали санкції від РНБО для топ-10 контрабандистів. Від посад відсторонили понад сотню співробітників митниці в різних регіонах України. І президент пообіцяв на цьому не зупинятись. Ми готуємо законодавчі зміни, наслідком яких буде криміналізація недостовірного митного декларування. І якщо зараз контрабандистам загрожують лише штрафи, у разі ухвалення президентського законопроекту настане кримінальна відповідальність. Відповідний документ з позначкою як невідкладний вже зареєстрований в парламенті. Це абсолютно правильне рішення і його потрібно приймати. Щодо контрабанди, криміналізації контрабанди інших товарів, ну, наприклад, взуття чи одягу, я вважаю, що це питання варто ще продискутувати. Оскільки є певні технічні складнощі щодо і притягнення до відповідальності відповідних осіб, і щодо реалізації того товару, який був конфіскований. Товарну контрабанду декриміналізували в Україні ще у 2012-му. Тоді держава вирішила з порушників достатньо штрафів. Та за 9 років зрозуміли, таких санкцій замало. І вирішили знову повернути старі методи. Питання контрабанди на митниці – це не проблема окремих бізнесменів, які намагаються не сплатити податків, а це проблема безпосередньо самої митниці, яка сприяє тому, щоб у нас постійно перетинав кордон товар без плати відповідних митних платежів. І саме ось на це спрямований законопроект. Саме ці люди, які організовують такі схеми, будуть нести відповідальність з позбавленням волі. Санкція статті передбачатиме позбавлення волі на строк від 7 до 11 років із позбавленням права обіймати певні посади. Та експерти вважають, тільки в'язницею контрабандистів не налякаєш. Потрібна комплексна реформа. Потрібно в комплексі разом з санкціями розслідування кримінальних проваджень і доведення їх до суду, вкрай важливо. Навіть цього всього буде недостатньо, якщо не зупинити той безлад, який сьогодні відбувається в митних органах, де постійно змінюються керівники центральної митниці. Нам треба збільшувати міжнародну співпрацю, нам треба налагодити автоматизований обмін інформацією, нам треба ввести в наше законодавство інститут митних аташе, хоча б в тих країнах їх мати, з якими ми маємо найбільший товарообіг. І головне, хто займатиметься цими контрабандними справами. В планах урядовців створити бюро економічної безпеки. Але навіть якщо депутати проголосують президентський законопроект, БЕБ зможе запрацювати лише через рік. Тож і конкретних вироків доведеться зачекати. Олена Логінова, Віталій Коваленко. Подробиці. Телеканал «Інтер».